Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробенчук. І зараз говоримо про погоду, коли врешті потеплішає на Дніпропетровщині. Та яка буде погода в кінці квітня, яке буде літо. Сьогодні говоримо за керівником регіонального центру гідрометеорології. Василь Гринчак сьогодні в наших гостях. Пане Василь, я вас вітаю. Ну що ж, давайте зараз рухатися так поступово. Якою буде погода найближчі дні, на ці вихідні? Найближчі дні зараз знаходяться під впливом холодної, прохолодної і вологої повітряної маси, яка прийшла до нас з північного заходу. Ця повітряна маса принесла великі опади до нас, зниження температури, істотне зниження температури. Поки що на найближчі три доби очікується схожа погода з невеликими опадами, але температура повітря поступово підвищиться. Якщо на цю ніч від 2 до 4 тепла і завтра в день до 8-13, то вже 22-23 в день там 11-16, 14-19, але вже справжнє тепло, таке, до якого ми вже звикли, тому що останні роки в 10 квітень був теплий, вже такий по-літньому теплий, особливо друга половина квітня, але в цьому році, як і, до речі, в 2021-му, квітень дещо прохолодний. І справжнє тепло прийде після Великого дня. Припиняться опади і піде підвищення температури повітря в денні години до 25 градусів тепла. Скажіть, мені здається, що одначе кожного року на Великдень завжди холодно. Що ви скажете? Ви знаєте, із року в рік періодично, я вже спілкувався з своїми колегами, з синоптиками, практично з тими людьми, які і створюють прогнози погоди, я їх лише озвучую, і ми дійшли до висновку, що періодично із року в рік, от коли цвіте абрикоса, якраз у ці дні, плюс-мінус 5-7 діб, приходять холодні повітряні маси, і цей процес повторяється періодично, повторюється. В цьому році березень, до речі, був майже на 2 градуси холодніший, ніж звичайно. Середньомісячна температура. Але схожий температурний режим в березні був і 2012, і 2018 році, так що періодично повторюється. Тобто отакі короткочасні зниження температури повітря. У нас, до речі, було в другій декаді, аномально холодною була друга декада березня, там температура була навіть до 14 градусів морозу у нічні години. Тобто це холодне арктичне повітря спустилось до нас, і опадів у нас випало 50% від норми, ну потім квітень надолужив, особливо друга декада квітня, опадів зараз більш ніж достатньо. Скажіть, мені здається, що березень був холоднішим за лютий. Трохи, в цілому, так? Ну, березень більше холодніший за норму, але друга декада березня була холоднішою, ніж третя декада лютого. Це ви прямо, тому що в нас весна почалася практично з середини лютого. Температура середньодобова перейшла через нуль. Через 5 градусів бік підвищення вона перейшла в сроки близькі до середньоботорічних в кінці березня. Але друга декада березня, да, була холоднішою, ніж третя декада лютого. Так буває. В перехідний період від весни до від зими до весни, оцей перехідний період, бувають такі повернення холодів. Пане Василь, скажіть, будь ласка, як впливає, от зараз ми бачимо цвіти абрикоси, так інші деякі дерева, як впливає такий холод на урожай? Така погода з такими опадами, з низькими температурами, звичайно, не сприятлива для цвіткіння плодових дерев, хоча для вегетації озимих, для проростання, появи сходів ранніх культур, зараз вже відсіяли горох, кукурузу, соняшник почали сіяти, хоча для кукурузи трошки ще рановато, температура повітря через плюс 10 повинна прийти середньодобова у бік підвищення, вона десь це відбувається в середині квітня, це не відбулося. Так що для плодових дерев, для цвітіння, що цвіте абрикоса, персик, не дуже сприятлива погода. А для остальних, для посіву, звичайно, сильні опади трошки перешкоджали посівному процесу, але в цілому погода більш-менш сприятлива, тільки от несприятлива для цвітіння плодових дерев. Мороза вже не буде? Теоретично у нас теоретична ймовірність заморозків існує майже десь до 20-х числах травня. Але поки що, я думаю, що якраз з огляду на прогноз погоди на декілька тижнів, такий він консультативний, але очікується суттєві підвищення температури,
І ймовірність заморозків менша вже, ніж була в квітні. Тобто в травні ймовірність менша, хоча у нас було випадки, коли на початку травня, 7-го, 8-го травня були заморозки, і досить відчутні не тільки на ґрунті, а й в повітрі. Тобто теоретично існує можливість, хоча з огляду на прогноз ця ймовірність дуже невелика. Скажіть, будь ласка, наскільки зволошений ґрунт після цієї зими для посівної цього? Ґрунт достатньо зволожений, навіть перезволожений в деяких областях. Ми хочу сказати, що гідрометслужба працює майже в штатному режимі. Ми працюємо і в тому числі наші спеціалісти агрометеорологи, які ведуть спостереження за вологістю ґрунту. Не завжди на всі поля можна вийти, на далекі поля ми з обережністю рекомендуємо виходити, тому що існує небезпека під час воєнних дій, але ті заміри, які провели наші агрометеорологи, дозволяють нам говорити про те, що вологозапаси достатні, навіть більш ніж достатні. Тобто оці опади, от у нас випало 47 мм опадів на сьогоднішній день, навіть 49, і при місячній нормі 40. Із них оці 40 випало в другій декаді, буквально там за 5-7 діб. Тобто опадів дуже багато, їх достатньо, і все буде рости, цвіти. Зараз піде температура, і все забуяє моментально. Так, Україна розквітне. Да, Україна розквітне, весна що... переможе, і ми переможемо теж. Так, що так, весна також нам допоможе перемогти запеклого ворога. Скажіть, будь ласка, чи є якісь припущення, коли прийде вже саме літо-літо? Ну, бачите, я вже сказав, що середньодобова температура через 10 градусів поки що не перейшла. Це зазвичай відбувається в середині квітня. І десь в першій декаді травня середні дати переходу середньодобової температури через плюс 15 у бік підвищення, що означає початок літа. Я думаю, що в цьому році ці дати десь будуть близькі до середньобагаторічних, тобто вже в першій декаді травня буде здійснено перехід температури через плюс 15 і піде в нас літо. У нас зазвичай літо охоплює і травень, і майже весь вересень. У нас довге тепле літо, жарке, навіть в окремі роки надто жарке із дефіцитом опадів. Я думаю, що літо цього року не буде винятком, тобто досить тривалі засушливі періоди, високі температури. Хоча потрібно сказати, що останні декілька років, після 2019 року, коли було надто жарко, 20-21 рік, літні температури не були надто високими, і тривалість періодів з температурами вище 35 градусів і вище були невеликими. Тобто не надто жарке літо останніми роками, хоча тенденція така, що кожного року середньорічна температура вище норми. У нас навіть норма підвищилась. Норма – це щось середнє за декілька років, за 30 років. От ті норми, які були з 91-го, з 61-го по 91-й, середньорічна температура в Дніпровщині була 8,6 градуса. Нові норми з 91-го по 2020-й за 30 років – це 9,6. Тобто навіть середньорічна норма температури стала вища на 1 градус за 30 років. Це багато. Це ж глобальне потепління, так? Да? Так, глобальне потепління, воно відчувається і тут. Хоча ж я ж кажу, повторюсь, останні два роки середньорічні температури не надто високі, як порівняно з там, 19, 18, 17 рік. Повертаючись ще до заморозків, скажіть, будь ласка, якщо говорити про травень, в який період заморозки найнебезпечніші для врожаю, для плодів? Ну, в основному заморозки, які вже будуть в травні, вони небезпечні для плодових дерев. Коли цвітуть яблуні, коли цвітуть груші вже, небезпечні заморозки. А для ярих зернових, для озимих культур, такі незначні зниження температури, нетривалі, ну, тільки в нічні години, вони не впливають на хід. Тільки для квітуючих дерев пізні заморозки, коли черешня цвіте, там, яблуня, груша, а тоді в травні пізні заморозки, вони є небезпечними для плодових дерев. Пане Василі, скажіть, будь ласка, як війна вплинула на регіональні центри гідрометеорології? Ну, ми працюємо в штатному режимі, наші метеостанції, наші пости спостережень. Є проблеми з постами, які ближче знаходяться до
тих областей, які, на яких зараз ведуться активні бойові дії. Наші метеорологи на метеостанціях, наші синоптики в регіональному центрі і агрометеорологи, і гідрологи, і відділ бухгалтерський, ну всі служби нашого регіонального центру працюють ну, практично в штатному режимі. Були проблеми із доставкою працівників спочатку, коли громадський транспорт погано ходив, ми старались підвести дехто. Спочатку ми організували дистанційну роботу, синоптики можуть працювати дистанційно з програмами, з картами погоди. Зараз ну, війшло, я не скажу, що в нормальний ритм, але ми працюємо, стараємось, працюємо на перемогу. Ми даємо свою інформацію всім тим службам, які зацікавлені в цій інформації, і працюємо на перемогу разом з усіма. Як багато колег зі Сходу приїхали на Дніпропетровщину? Да, є колеги, які приїхали з Сходу, є колеги, які приїхали з Харківської області, є колеги, які тимчасово транзитом були у нас, поїхали далі. Звичайно, що є колеги, які вже переживають евакуацію другий раз з Луганської області, з Донецької. І це сумно, це боляче, тому що людина переживає такі моменти. Я вже бачу, коли маленькі дітки моїх колег знають гради від них чи на них. Маленькі дітки. Це дуже боляче, це дуже страшно. І на Дніпропетровщині відносно спокійно, але мої колеги в південних, східних областях дуже потерпають від військових дій. І деколи під шум градів і іншої техніки виходять на майданчик. І мій колега з Херсонщини виказав таку думку, що коли це все закінчиться, ми переможемо, обов'язково переможемо, і будуть по країні пам'ятники, які відмітять тих подвиг наших людей, українців, в боротьбі з російською агресією, і десь в Україні буде пам'ятник техніку-метеорологу, який в військовий час, не дивлячись на небезпеку, звичайно, з оглядкою, оглядаючись на своє здоров'я, на безпеку, але продовжував спостерігати за погодою. Це люди, які достойні за їх подвиг увічнення їхньої роботи, казалось би, такої буденної, звичайної, але потрібний, в той же час дуже потрібної і героїчної з огляду на події. Ніколи не думала, що вас таке запитаю в прес-центрі. Однак, скажіть, будь ласка, як відрізнити грім від вибухів? Бо реально, особисто я, коли така погода, не знаю, як стається. Дуже важко, звичайно, але ну, поки що, знаєте, я коли вчора була гроза, я зразу зрозумів, що це гроза. Знаєте чому? Тому що я не чув інших вибухів. І я такі розкати грому сприймаю тільки як природне явище. Я не чув, на щастя, поки що вибухів інших. Тобто відрізнити важко, але коли ми в прогнозі даємо грозу, то тоді вже легше орієнтуватись. Да? По прогнозу є, значить це гроза. Ну, воно якесь трошки розкатіше. Ну, я розумію, що це природне явище. Я не знаю. Може тому, знову ж, що я не чув штучного грому. Може, давайте спробуємо трохи охарактеризувати грім, які це звуки, ну, своїми словами. Ну, блискавка. Бачите, спочатку ми бачимо спалах, тоді ми чуємо звук, тому що швидкість поширення світла. Знову ж таки, спалах зараз теж люди можуть прийняти за інший. Звичайно, важко, да, важко відрізнити. Я розумію, коли є небезпека дійсно штучного походження цього грому, то важко відрізнити. Ну, зараз піде літо, активна грозова діяльність. Тобто, я думаю, що з часом це прийде, відрізнити грім, блискавку, природне явище від того. Хоча мені б хотілося навпаки, щоб ми не чули більше грому штучного, а чули тільки з грім з ясного неба, не з ясного неба, а грім з хмарного неба, з хмарів, ну, як природне явище. Іншого грому не повинно бути. Ми повинні перемогти і подолати ворога. Відрізнити, звичайно, важко. Обов'язково ми переможемо, однак зараз є реальність, і люди справді бояться будь-яких
звуків, так, гучних, там якийсь мотоцикл без вихлопної так труби проїхався і вже прислухаєшся, наче що це таке? Це реальність, під яку ми всі потроху адаптуємося. Так, ще хотіла вас запитати, розкажіть, як робляться взагалі прогнози? Прогнози, у нас є відділ метеорологічних прогнозів, там працюють синоптики. Синоптик – це людина, яка складає прогноз. Метеоролог – це людина, яка спостерігає за погодою. Тобто я озвучую прогнози саме синоптиків. Хоча деколи, коли мене питаєте про поточну погоду, я озвучую дані спостереження наших метеорологів. Синоптики складають прогнози, у нас є синоптичні карти, у нас є програмні комплекси, у нас є математичні моделі, прогностичні синоптичні моделі, які порівнюються і складаються прогнози погоди. У нас є програми, в основному програми і карти погоди, де видно циклон, антициклон, область підвищеного, низького тиску, атмосферні фронти, видно їх тенденції руху, як вони будуть переміщуватися. І таким чином є цінні методики, тобто прогноз погоди на 1-2-3 доби складається в нашому центрі і на 4-5 добу у вигляді консультації. Тобто такий копіткий процес, який потребує уважності, обробку і поточної інформації, дані супутників, дані спостережень всіх метеостанцій, не тільки України, поточна погода плюс синоптична ситуація, аналіз синоптичної ситуації дозволяє складати прогнози погоди. І хочу сказати, що точність таких прогнозів на високому рівні досить, тому що ми кожного місяця аналізуємо справжуваність прогнозів. І справжність їх від 92-97% – це добових прогнозів, на 2-3 доби це справжність трошки менша. Але вона висока, вона вкладається в ті норми, які існують і в всій Європі. Тобто Українська гідрометслужба прогнозує на досить високому рівні. Пане Василю, особисто ви яким народним прикметам щодо прогнозу погоди довіряєте? Наприклад, кістки ламаються чи... Ви знаєте, народні прикмети, я з дитинства спостерігаю за погодою, мені цікаво, я теж аналізую народні прикмети. У своїй діяльності зараз ми, звичайно, ними не користуємося, у нас ще професійно, але народні прикмети прогнозують погоду на одну добу максимум. А в основному ці прикмети, їх треба декілька, щоб справжився прогноз погоди. Я розумію, що коли всі ми бачимо, от пташки літають низько до дощу, значить зниження атмосферного тиску, всі комашки пішли нижче, пташки за ними теж нижче. Бджілки ховаються у вулик перед дощем, але вони ховаються за півгодини. Тобто вони прогнозують всього-навсього за півгодини. Події, які відбуваються під час релігійних якихось свят, а потім якось аналізується, якою погода буде туди, вони не справжуються. Хоча, ми з вами говорили про те, що кожного року на вербну неділю завжди похолодання, коли цвіте абрикоса, і перед Паскою похолодання, а після Великдня завжди потепління, прийдеться вірити в цю прикмету. Хоча, знову ж таки, це пояснюється із року в рік, повторенням з року в рік якихось синоптичних процесів при наданій цій території. Тому що синоптичні процеси, вони повторюються, вони циклічні. І з року в рік плюс-мінус якийсь період. Є такий період в квітні, коли таке зниження температури. Припадає він якраз на вербну неділю перед Великоднем. Буває так. Подивимося. Великдень вже на цих вихідних. Так. Подивимося, яка тоді буде погода. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях був Василь Гринчак, керівник регіонального центру гідрометеорології. Говорили про те, що так, коли потепліше на Дніпропетровщині, прогноз погоди на квітень, про морози, про синоптичні прогнози також, як вони складаються. Я вам дякую за увагу. Я вам дякую, що запросили. Вам дякую. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! З вами була Анна Гробанчук, телеканал «Відкритий».